До прес-служби народного депутата України надходить багато листів з різних районів його 66-го виборчого округу. Серед них був лист від громади села Дворище Володарсько-Волинського району із запитом про встановлення дитячого майданчику на території дошкільного навчального закладу «Сонечко», який відвідує 42 дитини. А безпечного місця для дитячих розваг, на жаль, немає. Раніше тут була одна гойдалка, що крутиться по кругу, вона така досить трохи є небезпечна, тому що там немає ніяких поручнів. Одна пісочниця і ось два коники, які зробили ми з допомогою батьків. За сприяння народного депутата України Віталія Журавського, у подарунок для дітлахів встановили новий сучасний дитячий майданчик. Ми дуже задоволені, дуже дякуємо нашому депутату, який завжди допомагає людям, і люди, і батьки, і весь колектив наш, ми дуже вдячні за цей такий гарний і потрібний подарунок для дітей. Веселий сміх малечі та щасливі обличчя батьків – все це можна було побачити на урочистому відкритті дитячого майданчику. Також народний обранець сільській школі подарував багатофункціональний принтер разом із комплектом картриджів для потреб закладу. Дуже приємно в цьому селі, тому що тут дуже добрі люди, дуже чуйні. Вони навіть, як і просять щось, то дуже так обережно, делікатно. Мені це дуже імпонує. Там нема нахабності. Якщо щось просять, це справді потрібно. Я намагаюся реалізовувати це. Володарсько-Волинському районному відділу освіти парламентарій подарував сучасний ноутбук.